Казимірова затримали за порушення правил дорожнього руху. Під час спілкування правоохоронці засвідчили ще й стан правопорушника. Он, двигаясь по улице Адмиральской в направлении улицы Лягина, совершил поворот направо в зоне действия знака 4.1 движения прямо. То есть после этого он был остановлен, вот улица Соборная 1А, здесь ближайший адрес, за нарушение требований данного знака, после чего у водителя были обнаружены ознаки наркотического сп'яніння. Правопорушнику запропонували пройти в лікарні огляд на наявність алкоголю чи наркотиків в крові. Однак він відмовився. Олексій Казимиров своє затримання вважає безпідставним. Каже, що не сидів за кермом, однак патрульні стверджують, що автомобілем управляв саме затриманий, який при появі поліцейських перебрався на заднє сидіння. Хто мене, хто бачив за рулем? Якщо парень перепрыгнув в бок, це не значить, що я був за рулем. А мене на момент не було за рулем. Це так все время. Із-за от цих телепортажей мене постійно обвиняють в тому, чого я не зробив. За подібні правопорушення Казимирова затримували неодноразово, але він знову сідає за руль автівки. Данный человек, во-первых, уже лишен права управления, то есть на данный момент составлены были админматериалы по третьей части статьи 130, то есть третий раз за год человека застали, скажем так, ну это может решать только суд, конечно же, но он имеет явные ознаки наркотического спьянения. Олексій Казимиров у 2011 році збив на пішохідному переході 20-річну студентку Юлію Каланчову. Був засуджений на 6 років, але перебував у в'язниці лише рік. Білозерський районний суд Херсонської області випустив його на волю, спираючись на медичну довідку. На мене дуже багато злих людей в цьому місті, які мене не бачать, пусть чуть-чуть флаги не піднімають. Тут мене ненавидять, просто до мене предвзяте відношення. Автомобіль правопорушника забрали на штрафмайданчик, а самого Казимирова вкотре відпустили додому. Тетяна Філіпова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.